Щороку у другу неділю травня в Україні відзначають одне з найтепліших та найрадісніших свят – День матері. Воно присвячене найріднішій та найближчій людині, котра подарувала життя. З цієї нагоди Громадський інститут аналітики оголосив відкритий творчий конкурс «Найдовше речення про маму». Конкурс полягає в тому, що людина повинна написати якомога довше речення про свою найріднішу людину. Але оцінюватися буде не тільки кількість слів, але і дух речення, бо можна просто написати механічно, особливо там, якщо багато застосовувати, багато вживати однорідних членів речення, то можна його написати. Участь у конкурсі можуть брати люди будь-якого віку та з усіх куточків України, наголошує Віталій Перевізник. Ми вирішили взагалі ніяких обмежень не робити. Журі очолює письменниця, доктор наук Ольга Деркачова, а науковий консультант, один з найвідоміших мовознавців в Прикарпатті, не тільки доктор філологічних наук Микола Лисюк. Організатори вже встигли отримати близько 10 творчих робіт. Декотрі з них складаються з майже 150 слів. Дуже, дуже високий стиль, бо це, безумовно, найрідніша людина і найдорожча порадник, та, що подарувала життя. Вірний друг і прохання, щоб вона була якомога довше. Роботи прийматимуть до 6 травня. Імена переможців назвуть у День матері 9 травня. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».